щоночі моя дівчина будить мене, щоб розповісти той самий анекдот. Перш ніж почати, мені здається, що я повинен сказати щось дуже чітке. Я безмежно люблю Елен. Ми живемо разом близько 3 років, але знайомі все життя. Насправді ми були друзями в дитинстві, і я знаю, що для деяких людей це може здатися казкою, але справді здавалося, що нам завжди судилося бути разом. Навіть після закінчення школи, коли ми почали зустрічатися з іншими людьми, це здавалося по-справжньому правильним лише тоді, коли ми були одне з одним. Тому я не знаю, чому мені знадобилося так багато часу, щоб запросити її на побачення, але я дуже радий, що зробив. У нас однакові смаки до музики, фільмів. Ми сміємося з тих самих дурних жартів і точно знаємо, як втішити одне одного у скруту. Вона найдобріша, найніжніша та любляча дівчина, яку я коли-небудь зустрічав. Ми навіть говорили про наші плани щодо одруження та про те, як би ми хотіли мати дітей. Ось чому так боляче, що все пішло не так, лише за 4 ночі. Я також хотів би передмовити, що в Елен не так багато сім'ї, окрім мене, і деяких дуже далеких тіточок, яких вона ніколи не зустрічала і навіть не знає їхніх імен. Я народився у великій сім'ї, з 4 братами та сестрами та багатьма двоюрідними братами, які завжди відвідували нас і навіть допомагали, коли ми потрапляли в біду. У Елен нічого цього немає. У неї немає братів і сестер, а її батько був алкоголіком, жорстоким виродком, який помер, коли вона була молодою. Її мама була дуже доброю та надихаючою людиною, яка багато років сама піклувалася про сім'ю. І майже друга мати для себе. Тож, коли вона померла минулого року, нам обом було боляче протягом тривалого часу. Але Елен залишалася сильною. Вона не з тих людей, які легко виявляють свої почуття, тому вам потрібно бути набагато проникливішим, щоб зрозуміти, що вона справді відчуває. Раніше я пишався собою, що здатний на це. Я відчував, що знаю її краще, ніж себе. Тому все це так дивно і, відверто кажучи, жахливо. Ми спали в ліжку, а мені снилося. Я точно не пам'ятаю, про що це було, але чомусь я в цьому впевнений. Поки я не почув її голос, дуже близько до мого вуха. Стук-стук. Стук-стук. Вона ніжно пестила моє волосся, сидячи в ліжку і дивлячись на мене знизу. Я повільно відкрив очі, запаморочені від сну. Гей, що це, крихітко? Вона продовжувала дивитися на мене, зациклена. І повторив. Стук-стук. Стук-стук. Я глянув на цифровий годинник на комоді. 3 години 27 хвилин ранку. У мене була робота всього за кілька годин. Що це, Елен? Вона зробила паузу. Будь ласка, дайте відповідь на жарт, дорогий. Стук-стук. Стук-стук. Добре. Я погодився, головним чином тому, що очікував якогось сюрпризу. Елен була не з тих, хто робив те, що робив без причини. Хто там? Її усмішка розкрилася, і вона відповіла: не я, тож не відкривай двері. Я продовжував дивитися на неї, ошелешений. Що це мало означати? Є те, що його це жарт. Так, сказала вона, лягаючи на диван і накриваючись ковдрою. Дякую за відповідь. Дивак. Відповів я, заплющуючи очі і повертаючись спати. Наступного ранку все пішло як завжди. Я пам'ятав лише ту дивну розмову, коли був сам у ванні, чистив зуби, і навіть не був упевнений, чи це було насправді, чи це був просто дивний сон. Отже, ми снідали разом, і вона поводилася нормально, читаючи вголос щось із модного журналу. Чесно кажучи, я не звертав особливої уваги. Тож я скористався можливістю запитати про вчорашній вечір. Спочатку вона, здається, не знала, про що я говорю. Потім її очі зупинилися на мені, і на її обличчі на мить з'явилася та сама усмішка, що й учора ввечері. І я знала, що це не просто сон. Вона сказала мені, що це не було нічого важливого, і перестала звертати увагу, коли я запитав більш допитливо. І хоча я не повинен був, я здався. У мене була робота та інші справи, і я просто відмахнувся від цієї дивної події, думаючи, що це більше не повториться, але наступної ночі я прокинувся від її голосу. Стук, стук. Пауза. Стук. Що це тепер? Сказав я: Елен, що ти робиш? Стук-стук. Стукай, повторила вона. Цього разу вона навіть не торкалася мене. Просто сидів у ліжку, дивлячись на мене з тією самою усмішкою. Але її очі здавалися більшими, і вона кліпала з більшими інтервалами. Я подивилася на годинник. Ще раз, 3 години 27 хвилин ранку. Елен, давай. Що це? Я отримав роботу за кілька годин, не можу дозволити собі розкіш прокидатися посеред ночі, щоб відповідати на жарти тук-тук. Стук, стук. Стук. Це стає моторошно, розумієш? Я не впевнений, чи це ви робите прикол, але мені це не подобається. Відповідай. Стук-стук. Стук. Я зітхнув, але також дозволив трохи розсміятися.
Звичайно, це було моторошно, але вона також була моєю Елен. Тож це не турбувало мене так сильно, як мало би. Добре. Хто там, на біса? Відповів я грайливим тоном. Не я, тож не відкривай двері. Чомусь я відчув холодок у спині. Це була та сама відповідь, що й раніше, і я все ще не зрозумів, що це означає. Але те, як вона сказала це дивним, монотонним голосом, добре контрастувало з її усмішкою та тим фактом, що я не мав уявлення, що вона мала на увазі. Що це означає, я справді не розумію. Вона лише посміхнулася і знову заснула. Я відчув пульсацію в серці, але зробив те саме. Наступного дня ми знову поговорили про те, що відбувається. Вона дуже ухилялася з моїми запитаннями, і я ледве змусив її щось сказати. Це було майже так, наче вона не могла говорити про це, що ми говоримо майже про все. Я сказав їй, що мені потрібно добре відпочити перед роботою, що вона повинна добре розуміти, і мені не подобається її маленький кляп щовечора. Вона лише кивнула. І я вирішив більше не тиснути, оскільки не хотів образити її почуття та мав роботу. Коли я повернувся додому, ми повечеряли, подивилися фільм і лягли спати. Стук-стук. Цього разу я відкрив очі швидше. Насправді я майже не спав, я просто знав, що вона зробить це знову, і весь час думав про це. Глянув на годинник, 3 години 27 хвилин ночі. Стук-стук.